Вітаю вас! На календарі середа, 20 червня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин з головними подіями цього дня в студії Олександра Давидова. У випуску на вас чекає наступне. Проблеми атовців. Продовжить час руху транспорту та громадська пральня у Житомирі. Про це та інше далі більш детально. Учасники бойових дій обговорили з керівництвом області нагальні проблеми. Звучали під час зустрічі питання медичного забезпечення та лікування бійців і ветеранів. Говорили про виділення землі атовцям. З'ясували також, хто має компенсувати пільговий проїзд учасникам бойових дій. Деталі дивіться далі. Очільники Житомирської області зустрілися з учасниками бойових дій та ветеранами, аби обговорити нагальні проблеми. Гостем для бійців є питання пільгового проїзду в громадському транспорті. Нині відшкодування лягають на плечі місцевих бюджетів. Проте грошей не вистачає, розповів начальник управління дорожнього будівництва та інфраструктури облдержадміністрації. Якщо порахувати от ту суму коштів, які органи місцевого самоврядування мають виплачувати людям, то це та сума, яка непідйомна на сьогоднішній день для місцевих бюджетів. Місцевому бюджету краще цю суму зменшити, перераховувати безготівково менша сума перевізникам. Проте не всі перевізники виконують зобов'язання перед пільговиками, учасниками бойових дій. Скаржилися присутні на зустрічі воїни-афганці. Нововинської селищної ради написав, хто проживає в Нововинської селищної, а хто їздить з города в Озерному, базується багато частин. І хто за їх буде перечисляти гроші? Квиток з Озерного туди і обратно стоїть 22 гривні. Позиція, наприклад, мене дивує, да, там Новоуїнської селищної ради, да, і там Житомирського району в тому числі. Тому що якраз оті частини, які розміщені на території району і Новоуїнської селищної ради, вони дають колосальне ПДФО сьогодні в бюджет району. Да, тому що там фактично це держава розмістила там частини, да, і частини сплачують ПДФО. Відшкодовувати вартість пільгових перевезень мають органи місцевого самоврядування. Все, крапка. Обговорили під час зустрічі і проблеми виділення землі учасникам АТО. Зокрема, в Коростишівському районі місцева влада не знайшла ділянок двом бійцям-інвалідам. Було відмовлено двом учасникам бойових дій інвалідам війни другої групи у земельній ділянці рішення міської сесії. На сьогоднішній день ця справа знаходиться в суді. Вже було 5 судових розглядів. І чому ці земельні ділянки, по яких йде судове розбирательство, вже роздані людям, і люди вже зробили на них документи, на сьогоднішній день ці земельні ділянки знаходяться на продажу. Скажіть, будь ласка, як це так може відбуватися, що ви переступаєте через закон, чи як? Напрацьовано було рішення спільно з депутатами, в першу чергу, сім'ї загиблих, інваліди війни, орденоносці і учасники бойових дій, в яких саме скрутне становище. Але з однією умовою, що ті учасники бойових дій, які скористалися певними пільгами, в цьому не мають права прийняти участь. Про медичне обслуговування та лікування учасників бойових дій і ветеранів звітував начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації. Микола Суслик говорив про залишки коштів на харчування та медикаменти в лікувальних закладах. Керівництво госпіталя повинно більш інтенсивно використовувати кошти, і постанову можемо виконувати, можливо, не на всіх 100%, хоча б на 60-65 гривень, це однозначно. Начальник управління охорони здоров'я зазначив, що протезування зубів учасників бойових дій проводять не в усіх районах області. Так, є питання по зубопротезуванню. На жаль, це все залежить від тих коштів, які виділяються місцевими органами влади. Деякі райони взагалі не виділяють сьогодні: Андрушівський, Баранівський, Коростишівський, Унінський, Пулинський, Романівський, Черніківський, Чуднівський. Зрозуміло, що там не проводиться у нас в повній мірі і зубопротезування не задовільні. Керівництво області пообіцяло сприяти у вирішенні проблем, з котрими стикаються учасники бойових дій. Світлана Самілик, Віталій Савін, телеканал СК1. На зміну в жеребів прийшли керуючі компанії. Реорганізація відбулася на всеукраїнському рівні. Не оминула новація і Житомир. Як працюватимуть нові структури та що очікувати мешканцям багатоквартирних будинків, дізнавалася Світлана Самілик. Керуючі компанії замінили комунальні в жреби. Такі нововведення відбулися після підписання президентом закону про житлово-комунальні послуги. Відтак, багатоповерхівки 13 та 6 в жребів уже тиждень обслуговує керуюча компанія «Домком Житомир». На ринку України вона працює близько 6 років. Кажуть, що віднині мешканці отримуватимуть більше послуг. Буде обслуговувати компанія 114 будинків. Послуги на кожен будинок окремо. Тобто це управління, це обслуговування, це прибирання,
обслуговування, технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж, тепла, водопостачання, каналізація, послуги з прибирання прибудинкової території, прибирання сходових клітин, обслуговування димовентканалів, технічне обслуговування ліфтів, освітлення місць загального користування, електропостачання на ліфти, дератизація, дезінсекція. Ну, цих двох послуг раніше люди не отримували. Платитимуть мешканців за обслуговування різних будинків різні суми, залежно від отриманих послуг. В керуючій компанії намагатимуться здешевити тарифи. Проте це не позначиться на якості робіт, обіцяє головний інженер компанії. В більшості тариф став нижчий, не дуже, але на копійчини вони стали нижчі, ніж були при ЖЕКі номер 6 та ЖЕКі номер 14. У нас є резерви, ми включаємося, ми працюємо з першого дня. Вже ліквідовано близько 116 аварійних ситуацій, також і в нічні, і в вихідні дні. Наразі проводяться роботи в житлових будинках, тому що дуже занедбані, скажімо так, мережі, які потребують з першого дня їх ремонту. Більшість спеціалістів Домком Житомир перейшли з 14-го та 6-го в ЖРЕПів. Проте нині тут шукають головного інженера. Працівників очікують зміни в організації праці. Будуть зміни, що буде більш жорсткий контроль за двірниками, за прибиральницями, за слюсарями-сантехніками, за покрівельниками. Тобто, якщо прийшло звернення від мешканців, воно повинно бути відпрацьоване. Віднині гроші мешканців конкретного будинку можна використати лише на потреби цього будинку. Посередником комунікації між мешканцями багатоповерхівок та надавачем послуг стане обраний уповноважений будинку. Директор управляючої компанії «Полісся» вважає це найважливішим у реформі. Кошти, які будуть надходити по будинку, в кінці місяця будуть розподілятися, значить, уповноважені будинку, буде дивитися. Якщо це двоповерховий будинок, там 18 чи 12 квартир, надходження буде по комунальному стані там 8 тисяч чи 10 тисяч, звісно, буде з уповноваженим будинком, буде проведена робота. Куди необхідно ці кошти направити? Управляюча компанія «Полісся» взялася за обслуговування 220 будинків 16-го та 13-го в ЖЕПів, а також підприємства «ОМОН». Перелік послуг не змінився, але обіцяють їхню кращу якість. Стимулюватиме ще й те, що мешканці щороку перезаключатимуть договори з компанією. В кінці року буде зроблений аналіз, і мешканці будуть бачити, якщо нас їх устрає наше обслуговування і наші тарифи, вони далі будуть перезаключати договори. Якщо ні, вони будуть шукати другу управляючу компанію. Де буде дешевше, буде якісніше. Дуже хочеться зробити щось інакше для мешканців краще, щоб от реально десь через пару місяців люди побачили результат іншої роботи, іншого підходу. Міська рада ще не ліквідувала комунальні жрепи, допоки ті вирішують усі юридичні аспекти, каже керівник одного із них. Ми зараз передаємо баланс будинків, техніки, передаємо вже до міської ради. В штаті на даний момент залишаюсь я. Залишаюсь бухгалтер і юрист, з якими будемо працювати по боржникам і повертати борги вже, тому що це борг все-таки мешканців перед 13-м ЖЕПом. У Житомирі все ж залишиться два комунальні ЖРЕПи – по одному на Богунський та Корольовський райони. Світлана Самілик, Віталій Савін, телеканал СК1. З 25 червня комунальний транспорт Житомира курсуватиме довше. Тролейбуси будуть їздити за новим маршрутом з 21 години вечора до найбільших мікрорайонів міста. Останній відправлятиметься у першій годині ночі. Кожні 30 хвилин з усіх мікрорайонів тролейбуси з'їжджатимуться на площу Перемоги. Тариф на ці маршрути – 6 гривень. Пересадка на Майдані Перемоги безкоштовна. Про це повідомив заступник Житомирського міського голови Дмитро Ткачук. Детальніше про схеми руху – далі пряма мова. Зараз якби в нас розгар літа, надіємося, що вони будуть корисними, і забезпечимо їх виключно за рахунок комунального транспорту. Це будуть тролейбуси, так як на приватного перевізника важко надіятися. Вони всі відправлятимуться за відмінною від денного графіку курсування і маршруту курсування схемою. Всі маршрути відправлятимуться з площі Перемоги і курсуватимуть по
коротких маршруток до ключових мікрорайонів, до найбільш густонаселених мікрорайонів міста. Так, номери цих маршрутів намагалися сформувати, щоб вони були десь асоціативно близькими до денних. Зокрема, маршрут номер 2-3 відповідно рухатиметься по центральному кільці вулиці Бердичівської на Київську і з Київської на Бердичівську. От маршрут номер 4 їхатиме з площі Перемоги відповідно до Крошні. І маршрут номер 5 – це маршрут, який буде з'єднувати Богунію та Гідропарк, фактично в тому ж самому режимі, як він сьогодні працює впродовж дня. А також один новий маршрут, який буде курсувати в форматі спеціального підвозу для промзони. Тобто це вже буде задіяна нова лінія, яка з наступного вівторка здасться в експлуатацію, це лінія на Промислову. Враховуючи підприємства, які мають там нічні зміни, фактично цей маршрут буде забезпечувати в першу чергу обслуговування цього мікрорайону. Згідно рішення виконкому діятиме якби тариф нічного часу, але одразу є кілька бонусів, тому що перше, в нього входить фактор цієї пересадки, тобто змінюючи маршрут, люди не будуть здійснювати подвійної оплати, тобто часовий фактор буде забезпечений, а також для власників електронних квитків їхній тарифний план нічим не відрізнятиметься від нічого. Тобто той, хто розраховуватиметься картою, електронною картою, електронним квитком, з нього тарифікуватиметься по денному тарифу. Це також такий стимул десь все ж таки використовувати альтернативні форми. Громадську пральню планують відкрити у Житомирі. Таке рішення прийняли члени виконавчого комітету міськради. Послуги надаватимуть на базі існуючого комунального підприємства. Випрати речі зможуть бюджетні установи, студенти, які проживають в гуртожитках, а також усі бажаючі житомиряни. Таким чином можна зекономити кошти, каже директор комунальної установи Агенція регіонального розвитку. Хочемо зробити перше, це створити сервіс у такої пральні самообслуговування в місті Житомирі, тобто дати новий сервіс мешканцям міста і студентам, які навчаються в місті Житомирі. І друге, це фактично зняти із дошкільних навчальних закладів, із управління освіти нетипові їм функції. Вони повинні, знову ж таки, ми багато про це говоримо, освіта повинна вчити, вона не повинна займатися нетиповими для неї речами. Вантажівки перевіряють на дотримання ваги, температурного режиму та наявність необхідних документів. Три пункти габаритно-вагового контролю є в Житомирській області, кажуть представники відділу державного контролю та нагляду за безпекою на транспорті. Два з них переїздять з місця на місце, один поблизу Кочерова знаходиться тут постійно. На цьому зважувальному пункті побувала наша знімальна група. Габаритно-ваговий контроль здійснюють поблизу села Кочерів. Тут великогабаритний транспорт зважують, аби перевірити, чи той не перевантажений. У водія оглядають необхідні документи та фіксують, чи не перевищено температурний режим. Передозволено 24 тонах, зараз понад 28 температура. Людина везе 35 тонн. От вам наші дороги і так далі. Перший раз попередження, але ми ще проводимо контроль відпочинку роботи водія. Якщо в нього немає на даний час тахограф або індивідуальний контрольний книжки водія, це 1700 гривень штраф на перевізника. Наступний раз, якщо його знову зупиняють з порушенням, 680 гривень штраф. Якщо транспортний засіб повна маса, яку перевищує більше 40 тонн, це вже є перевантаження. Це по общій масі. Але є ще по правилах дорожнього руху осьові навантаження. На одиночну віці є 11 тонн, на здвоєну 16 тонн, на строєну 22 тонни. Якщо один з цих параметрів порушено, то нарахування робиться в євро. І чим далі відстань, і чим більше навантаження, тим більше йде штраф. Саме рекорд був на тій неділі 6624 євро. Ця людина везла 58 тонн. Давайте перевіримо зараз ваші документи, що перевезено. Ось, наприклад, даного водія відсутній протокол калібровки тахографа, який передбачений постановою номер 340 від 07.06.2010 року. І порушено температурний режим. А за відсутність даного протоколу калібровки тахографа передбачено штраф. 1700 гривень буде.
Працівники Держслужби з безпеки на транспорті кажуть, зупиняють для перевірки майже кожну великогабаритну автівку. Адже зазвичай такий транспорт тентований, тому може перевозити будь-який вантаж. За один день зібрали понад 70 євро штрафу за перевантаження. Ніна Томчук, Андрій Коцюба, телеканал СК1. Вигляд води в Тетереві бентежить багатьох житомирських відпочивальників. Люди, що ходять купатися і засмагати на пляж у гідропарк, скаржаться на колір водойми. Наші журналісти поспілкувались із фахівцями лабораторного центру. Чи безпечно купатись у річці в гідропарку – далі в сюжеті Ніни Томчук. У Житомирі є лише два офіційні місця для купання – це дорослі і дитячі пляжі у гідропарку, кажуть фахівці. Останнє дослідження, яке було проведено 30 травня, проби води взяти в акваторії дитячої і дорослого пляжі за мікробіличними показниками, відхилень не виявили. Аналогічна ситуація і по піску, тобто проведено дослідження в лабораторії медичної паразитології, в місті є ці елементи, в піску пляжі дитячого дорослого не виявлено. Як правило, піднімається температура води, і враховуючи, що наші пляжі знаходяться в межах водосховища, тобто немає проточної води, за таких умов можливо настання цвітіння води, і відпочиваючи спостерігають такі неприємні прибої зеленуватого такого кольору, як то є синьо-зелені водорослі. На жаль, на них вплинути ми не можемо, тому що це природний процес, вони розвиваються з підвищенням температури. Відпочиваючих тут багато, купаються і діти, і дорослі. Деяких бентежать лише зелені водорості. Сам пляж то цілком задовільний, тобто дітям є де бігати, скла я тут не помітила, там кришечок з-під пива там, чи ще під чогось немає. Ну, єдине, що бачите, трошки зілля є, але дітям подобається, вода тепла, чиста. Добре, що зробили, і душ можна сполоснутися, є і кабінки можна передягтися, і деревцята від сонця сховатися, затінок є. Дітям подобається, ми задоволені. Вона грязнюча. Тут можна і сифіліс підхватити. От що я можу сказати. Тому що от, раніше вичищали, а зараз забили, навіть не смотрять. Ну, взагалі стан річки якби він, ну, не чистий, тому що водорості, от, і так само люди бувають там загрязняють чимось. Ну, ми тут взагалі зараз приїхали пограти просто в волейбол, тут є якби місце. От, а так, щоб купатися, то ми не купаємося. Крапивка вся, потихеньку вона це замикає, і буває, що от це днів 5 назад було. Таке було до дощів, от ті було таке зелене було, що ви заходиш повністю. Ця зелень була. Ну зараз дощі пройшли, чуть-чуть очистилась. Ну якщо воно так буде далі, не будуть обирати, то воно, звісно, заповнить. І купатися не дуже приємно буде в такій воді. За словами фахівців, попри такий вигляд води, вона є абсолютно безпечною для купання. Питання до стану води у Тетереві є по течії нижче пляжів у гідропарку. Окрім цього, в лабораторному центрі кажуть, інші пляжі є небезпечними, зокрема кар'єри та озера. Там люди купаються на свій ризик, адже поряд немає рятувальників, кажуть фахівці. Ніна Томчук, Андрій Коцюба, телеканал СК1. Малинський лісотехнічний коледж працює вже 90 років. Щороку заклад випускає близько 1000 молодих фахівців лісового господарства. Студентів у закладі навчають майже 20 спеціальностей. Самі ж молоді люди кажуть, що обрали майбутню професію за покликом душі. Про майбутніх лісівників – наступний матеріал. Студенти коледжу розповідають, що окрім навчання, ще й рятують тварин, переселяють мурашники, годують птахів. Викладач Василь Кусік каже, що дбають про тварин та птахів постійно. Останнім часом багато сов потребують піклування, адже не всі пташки проходять природний відбір. Молоді люди забирають маленьких совенят, вигодовують молодняк та майструють будиночки. Ці практики зазвичай ми проводимо в лісі, в лісовому середовищі, і якщо десь побачили тварину, яка потрапила в біду, ми зазвичай стараємося допомогти. Якщо сова не може прогодувати маленьке пташеня, вона його викидає з гнізда. На жаль, це сурова будність. Лісове господарство – найпопулярніша спеціальність в навчальному закладі. Майбутні працівники лісового господарства та викладачі зізнаються, що прагнуть працювати на благо природи та дбати про унікальне полісся. Подобається. Хочу відтворювати ліси України.
бажав бути лісівником, і моя мрія здійснилася, а тепер уже на протязі 24 років виховую студентів. У навчальному закладі студенти здобувають і творчі професії. Валерія – майбутній ландшафтний дизайнер. Я обрала цей фах, тому що мені подобається природа, її дуже люблю. Це така професія, де потрібно творити, створювати, малювати. Дуже люблю малювати, різні композиції створювати. Може, колись в майбутньому я створю якийсь парк. В коледжі лісового господарства кажуть, що в багатьох їхніх студентів лісівнича професія – то справа сімейна. Лісове господарство – ця професія дуже-дуже популярна в Україні. Сама з родини лісівників. От, мій дід був лісівником. От, дядько лісівником, тітка, дві тітки лісівників. За 90 років існування навчального закладу тут освіту здобули 22 тисячі працівників лісового господарства. Співробітники управління Служби безпеки України в Житомирській області затримали на хабарі старшого інспектора сектору реагування патрульної поліції одного з відділів ГУНП Житомирщини. Правоохоронці встановили, що капітан поліції вимагав від мешканця одного з районних центрів області 5 тисяч гривень за непритягнення до адміністративної відповідальності за керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Співробітники управління СБУ та військової прокуратури затримали старшого інспектора патрульної поліції у центрі Користення після передачі всієї суми неправомірної вигоди. Проводиться досудове розслідування. Досудове розслідування триває. Здирника затримано у рамках статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Зараз йому інкримінується частина 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо оголошення йому про підозру за цією ж статтею. Якщо стаття, яка йому наразі інкримінується, не зміниться, йому загрожує позбавлення волі на термін від 5 до 10 років. 28 червня в Житомирі відзначатимуть День Конституції. Усіх охочих запрошують на патріотичну ходу «Твоя громадянська свідомість», яка розпочнеться о 10 ранку біля пам'ятника Тарасу Шевченку, розповіла начальниця управління культури міськради Ніна Рябенко. Запланована ще низка заходів. Далі – пряма мова. О 10-й пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, потім переходимо до пам'ятника Івану Яковичу Франку, далі до меморіального погруддя В'ячеслава Максимовича Чорновола, потім до дошки меморіальної Михайла Сергійовича Грушевського, а далі переходимо до пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні і там виконуємо спільне виконання Державного гімну України. Також наша хода рухається далі до могили учасників українських національних визвольних змагань Миколи Стіборського та Емеліана Сенека і переходимо до пам'ятника Олега Ольжича. Біля кожного пам'ятника це буде не просто покладання, а буде маленьке театралізоване дійство. І біля Олега Ольжича ми плануємо зробити розширене дійство. Запрошуємо наш гурт «Джерельце», запрошуємо «Пласт», запрошуємо, робимо презентаційні матеріали. Приблизно на години дві цілий захід. З 12-ї години на вулиці Михайлівській, це основна локація, буде проходити містечко майстрів, гончарів, народної творчості, демонстрація кінострічок, читацьке містечко, я громадянин, майстер-класи по виготовленню прикрас з державною символікою, кросинг, бесіди, інтерактивне спілкування, вікторини, інтелектуальна гра «Щоде коли» для молоді. Поетична територія «Житомир» читає Шевченка. Буде виступати на вулиці Михайлівській гурт «Джіарт», або вони називаються «Все по цимбалах». У них є власні пісні і вони виконують відомі світові. На цьому випуск завершено. Всі сюжети та матеріали ви можете переглядати на нашому сайті sk1.tv та на каналі в YouTube, а також у соціальних мережах. На все добре! В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 20 червня. В студії Вероніка Шерніхович. Вітаю!
У Житомирі відбудеться баскетбольний турнір 3 на 3. У ньому позмагаються дівчата-юнаки до 18 років, а також дорослі жінки та чоловіки. Для учасників обов'язковою є попередня реєстрація. У неділю 24 червня о 8:30 на Майдані Корольова в рамках святкування Дня молоді розпочнеться реєстрація заявлених команд учасниць, а самі змагання стартують о 10:00. Житомирщина отримала лазерні пістолети для підготовки дітей з сучасного п'ятиборства. Про це повідомляють на офіційному сайті Житомирської обласної державної адміністрації. Усього для тренувань і змагань дітей Житомирська область від Федерації сучасного п'ятиборства України отримала 4 лазерні пістолети вартістю 2 тисячі євро. Нагадаю, у суботу, 23 червня, на Старому бульварі, поблизу Житомирського національного агроекологічного університету, відбудеться чемпіонат України сучасного п'ятиборства. Початок змагань в 11 годині. Колумбія у меншості поступила з Японії, Сенегал здолав Польщу. Зіграно чергові матчі групового етапу на чемпіонаті світу 2018 з футболу. Усі завершилися з неочікуваними результатами. Спочатку збірна Колумбії поступилася Японії 2-1. Вже на 6-й хвилині зустрічі колумбійці залишилися у меншості, а у їхні ворота було призначено пенальті. Варто зазначити, що вилучення Карлоса Санчеса стало першим на цьому мундіалі. У другому матчі також було зафіксовано рахунок 2-1. Хоча букмекери напередодні віддавали перевагу збірні Польщі, сусіди України поступилися збірні Сенегалу. Все через помилки у захисті. У третьому матчі збірна Єгипту грала проти збірної Росії. Фараони не зуміли перемогти росіян 3-1, і у випадку перемоги Уругваю у матчі проти Саудівської Аравії Салах та компанія покинуть чемпіонат світу. Збірна ж країни-агресора гарантувала собі вихід у плей-офф. Чоловіча збірна України з баскетболу зустрінеться з Туреччиною і Латвією. Матчі першого етапу кваліфікації на чемпіонат світу 2019 відбудуться 28 червня і 1 липня. У першому матчі синьо-жовті на виїзді зіграють із турками, а у другому – вдома у столичному палаці спорту прийматимуть латвійців. Наразі підопічні Євгена Мурзіна розпочали тренувальний збір, під час якого на виїзді зіграють 2 спаринга зі збірною Ізраїлю. Перший матч 22 червня буде відкритим для глядачів. Наступного дня, 23 червня, відбудеться за зачиненими дверима. Українські фехтувальниці стали призерками на чемпіонаті Європи у Сербії. Україну представляли Ольга Харлан, Аліна Комащук, Олена Вороніна та Юлія Бакастова. Синьо-жовті посіли друге місце у командних змаганнях шаблісток, здолавши угорок із рахунком 45-41 та італійок 45-42. Сил же на фінал проти Росії в дівчат не залишилося – 30-45. За цю поразку українки спробують взяти реванш на чемпіонаті світу, який через місяць відбудеться у Китаї. Цікаво, що з 2013 року для України це перше срібло в командній шаблі на чемпіонаті Європи. Тоді синьо-жовті також поступилася росіянка. Бронзові нагороди дісталися збірній Франції, яка перемогла Італію. Теніс Вітоліна і Суренко стартували з перемог на турнірі в Бірмінгеві. Іліна Світоліна, яка зараз є п'ятою ракеткою планети, здолала представницю Хорватії Донну Векіч. Матч завершився із рахунком 6-1, 3-6 та 6-1. У другому колі змагань суперницею українки стане Ализе Корне з Франції. Що стосується Лесі Суренко, то вона перемогла Хізер Вотсон із Великобританії 7-6 та 7-5. У наступному раунді Суренко зустрінеться з переможцем пари Христина Плішкова, Чехія, Дар'я Косаткіна, Росія. Переможець цього турніру отримає 470 залікових балів та 163 тисячі доларів призових. Це всі новини на цей час. Стежте за спортивним життям регіону України та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!